Як не впасти у прірву зневіри та розпачу за допомогою спортивної стихії, знають ті, хто пройшли пекло війни, аби захистити країну у найбільш трагічні моменти і новітні історії. Про реальних героїв, сильних і тілом, і духом, а також про кросфіт на іграх патріотів – далі у сюжеті Вадима Хащука. Замість військової амуніції – спортивна форма, замість берців – кросівки. Ветерани – то, що пройшли крізь пекло ворожих обстрілів, а опісля через важкі операції, ампутації та протезування змагаються за перемогу, як завжди пліч-опліч, але тепер один проти одного. Проект «Ігри героїв» створений за прикладом американської програми «Ігри поранених атлетів», у якому бійці на протезах виконують комплекс надскладних фізичних вправ. І перемагає, як завжди, найвправніший, найсильніший та найшвидший. Ми до цього тренувалися, підготовувалися до ігор. Цілий місяць готувалися. Так що ми готові як фізично, як психологічно і патріотично, можна сказати. Тому що тут всі патріоти. 40-річний Костянтин Фішер родом з Полтавщини. До війни він активно займався спортом і був тренером з карате кіокушінкай. Коли у 2014-му дізнався про загибель друзів на Донбасі, одразу пішов добровольцем на фронт, де у бойових діях і втратив ногу. Отримав поранення я під Горлівкою, крупнокаліберний кулемет, 12,7 при обстрілі, при виході попала куля в коліно. І розірвало ногу, вже там спасати нічого. Тренер з кросфіту Олександр Кравченко. Саме він створив спеціальну програму для реабілітації та спортивної адаптації ветеранів АТО. За його словами, кросфіт універсальний, адже спрямований на розвиток усіх груп м'язів. Цей спорт допомагає розвивати швидкість, гнучкість, баланс, а також покращує працездатність серцево-судинної системи. Я постарався взагалі вселити в них, что такое кроссфит, что это за вид тренировочной деятельности, что они могут. Показал действительно на примере некоторых физических упражнений, что они могут это делать, что у них это получится. И несмотря на как бы, ограничения в движениях, то, что у многих протезы, то есть атлеты выполняют, я их уже могу назвать атлетами, они действительно выполняют движения. И я вам хочу сказать, что некоторые из них делают даже на уровні тих, хто у мене тренується в групах на кросфіті. 12 бійців, поділені на 6 команд, пройшли 5 етапів змагань. Велосипед, віджимання від підлоги, прес, штанга та тренажер для веслування. Учасники продемонстрували справжню братерську підтримку. Бійці, які вже фінішували, замість святкувань та відпочинку, підтримували та мотивували своїх побратимів на усій дистанції. Це якби в першу чергу було не між собою змагання, а в першу чергу якби для продовження продвигання цієї ідеї саме в країні, в принципі, довести собі і решті, що ми можемо. Команда Костянтина Фішера та Романа Вінтова показала найкращий час і виборола чемпіонське звання. Перемогу святкували з найріднішими. Бачиш, яка в мене берегиня? Он старший син. Враження дуже високе. Вони побачили в мені захисника. Так що надалі боремося і показуємо, хто ми такі є на самому. Українську націю не істребіть. Координатори проекту вже отримали чимало заявок на участь у майбутніх змаганнях, адже самі бійці відчули, що кросфіт дає унікальну можливість травмованим реабілітуватися як фізично, так і морально. Тренери планують нові безкоштовні групи для учасників АТО і закликають інші спортивні організації до тісної співпраці.